Вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео розповім за бегонію бульбову, яку ми вирощуємо з насіння через розсаду. Гарна, красива квітка, яку до того ж дуже просто вирощувати. Сіяли насіння наприкінці лютого і станом на кінець червня рослинки виглядають ось так. Ми вирощуємо в таких невеличких горщиках 3,5 літри об'ємом. І в кожному горщику висаджували по 2 рослинки. Вони у нас всі різнокольорові, і дивіться на це чудове цвітіння. Такі трояндочки, але треба сказати, що не всі квіти виростають такими махровими. Частина з них буде виглядати ось так, більш простіше. Але нічого страшного, тому що вони чередуються, можливо, це пов'язано з статтю квіточки той чи іншої. Тому зазвичай зустрічаються і такі, і такі. Дивіться, які кольори насичено жовті такі. А ось цей колір взагалі чудовий. Листя зелене, такої форми не зовсім схожий на листя вічноквітучої бегонії, наприклад, або якихось інших видів. Ось так виглядає зараз бегонія. Давайте ще подивимось ось цю рослинку. Коли відцвітає, трішки втрачається зовнішній вигляд, але нічого страшного, ми видаляємо по можливості. А це зробити не важко, тому, звісно ж, видаляємо. Дивіться, які великі, ось розмір 6-7 см в діаметрі. Тут також 2 рослинки у нас висаджено. Вони трішки відрізняються по кольорах. Можливо, ось більш світла, вона більше дивиться на сонечко, а більш темна така, вона в тіні. І ще один горщик, також жовта і також червона. Точніше, червона у нас усього одна. Тут взагалі велетенські такі. Що я хочу сказати? Ми замовляли 10 насінин. І виросло 9 рослин ось до такого дорослого стану. І якщо будете вирощувати, можна замовити окремі кольори, як ось в цьому випадку 10 насінин 28 гривень 60 копійок коштують. Це будуть суто червоні або суто білі. Ми замовляємо, завжди намагаємося, точніше, замовляти мікси. Що таке мікс? А ось мікс – це саме те, де змішані різні кольори. І ось ми їх бачимо зараз в горщиках. Як замовляли 10 насінинок, так і отримали 9, правда, але нічого страшного. Звісно ж, якийсь відсоток все ж таки не вирощується до такого дорослого. Таке буває, це рослини. І чомусь у нас в нашому випадку в міксі не було білого кольору. Таке також буває, тому що розподілення по кольорах може бути нерівномірним по загальному вирощуванню. Що можна сказати? Я трішки відійду назад, щоб було зрозуміло, де її краще вирощувати. У нас такий навіс невеличкий над терасою, і бегонія розміщена саме в затінку. Вона не виносить сонце пряме, яскраве. Якщо пеларгонія добре переносить прямі сонячні промені, то все ж таки бегонії краще бути розташованою в такому затінку. Поливи помірні, без переливів, тому що рослинка не любить переливи. Ґрунт покупний. Це якась торфосуміш, не пам'ятаю, невідома марка, не брендована якась. Купили по случаю, будемо так казати. І чудово росте. Поливаємо і підживлюємо. Намагаємося взагалі квіти підживлювати з кожним поливом, але ж все ж таки зменшеною нормою. Чайна ложечка добрива. Зазвичай це формула 20-20-20 на 10 літрів води. І так, мікродозами, поливаючи кожного разу, ми маємо велике таке листя гарного кольору, ну і цвітіння, яке відбувається постійно, і кольори на квітках насичені,
а розмір квітки доволі великий. Чудово виглядають ці рослинки. Якщо буде бажання чи потреба, їх можна на зиму забрати в приміщення і вони чудово будуть рости в кімнаті. А на цьому я відео завершую. Можливо, це відео когось з вас буде спонукати на наступний рік виростити саме такі квіти з насіння. До речі, посилання на насіння залишу в описі під цим відео. На цьому завершую. Дякую ще раз за увагу. Бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!